Вместе. Что значит у вас? Вместе. Як це купе називається? Звягин. Звягин? Звягель. А що сталося? Що сталося? Так. Ну за що зупинили? Її пояснили. Ну мені цікаво. Цікаво. Не скажете? А де ваш значок на грудному? Що значить у вас? На місці. Він має бути на видному місці. А що ви без бодікам? Скажіть, будь ласка. Де ваша камера нагрудна? Чуєте чи не бачите? У нас електронна. Де, да? Так. Ми зараз друзі нашого працювання. Поліцейський! Іди сюди! Поліцейський, я хочу з вами поговорити, дивіться. Що ви тікаєте? Ідіть поспілкуємося, дивіться, що ви не хочете з громадянами поспілкуватися? З громадянами будемо спілкуватися. А чого ви без бодікам? От мене я задав це питання ви бодікам, вам цікаво. Є в нас бодікам, а чому? А чого ви не одягаєте? Як чому я не одягаю? Ну ви ж зараз без бодікам спілкуєтесь зараз, з людьми, без бодікам? Без. Чому? Ми жити там, зараз не знаємо. Ну так а чого ви? Ну ваш ж є наказ 10-26. Є? Є. Чого ви їх? Ви ну, починаючи виконувати службові обов'язки, повинні вмикати бодікам. Погода, мороз, розрядився акумулятор. Буває таке. А ви рапортуєте, дивіться, у вас конечно, є відповідальність, правильно? Це ж електроніка. У вас є відповідальна особа, є, яка слідкує за ним. Да. От ви ну, даєте мені слово, що ви напишете, що розрядили, щоб він устранив даний недолік. У вас там є листочок ручка? Є. Можна я напишу звернення? Напишіть, будь ласка. Там мене не розстріляють? Не розстріляють. Все, окей. Бажаю здоров'я. Бажаю. А можна листочки ручки? О, бачите, у вас бодікам є, а у них нема. У кого у них? Ну, у ваших колег. Кажуть, є, але ми не вдіваємо, бо холодно, розрядились. А я зараз от за ці бодіками борюсь. А. Можна листочок ручку? Да, звичайно. Бо він рапорт не напише, я йому щось не вірю, що в нього розрядився. То я думаю, що я керівнику скажу, а вони вже... Хай там вирішить. Ну чого ж я до вас зайшов? Сказали колеги, можна заходити. Я не завжди чу? Раді. Ну чого ж, що я маю 600 тисяч? Ну, не завжди, можна, не завжди пускаю. Можна його замерзне. Трошки замерз, холодно. Трошки холодно, ну не трошки холодно. Мінус 3 все гнався. Ну мінус 3 це так показує, відчуваєте як мінус 8, напевно. Ну бодіками навіть не видержують, бачите, колега каже, мороз бодіками не працює. Ні, ну не сідають, то швидше на морозі, чим... На наскільки його вистачає? А, ручку ще дати? Так, якщо можна. Наскільки от реально вистачає бодіками? Батарея. Конкретно мозка, це залежить від пристрою самого. Є бодікамери нові, є бодікамери старі. Ємкість акумулятору залежить від того, яка є. Ну, я чому борюсь, тому що... Якщо від 100% ємкість залишилась на, наприклад, там, від 100% 50% ємкості, то самі розумієте, що... Ну, там, наскільки взагалі в часі? Там, годину, дві, наскільки їх реально вистачає? Ну, я не скажу так, ну... Ну, години, напевно, я не знаю. Ну, тобто на всю зміну однозначно не вистачає. Ви розумієте, що на морозі, ну, наприклад, на морозі, вона не буде писати постійно в
режимі, скажімо так, нон-стоп, mm-hmm. більше, ну, напевно, можливо, може помилятися півтори години. Mm-hmm. Може максимум дві. Хто у вас начальник? А коли? Начальник? Ну, чи командир? Ви хто? Начальник управління? Я лейтенант поліції. Ні, отут, ви ж батальйон якийсь. Управління патрульної поліції в Житомирській області. Начальник у нас Гуменюк Олександр Леонідович. Він командир батальйону чи як? Ні, він начальник управління патрульної поліції. Mm. Начальнику управління патрульної поліції, якщо. Начальнику. Поліції. Цікава область. Управління патрульної поліції? Так. Да. В Житомирській області. Старшому лейтенанту. А, може так, понял. Тут поліції. Старшому лейтенанту поліції Гуменьку ОЛ. Ні в одній справі будь-яка ні в кого не працює. Дві-три хвилини, відмову зафіксували. Все. Я вже втомився з тими бодікамерами просто. От в мене людина, якби вона з результатом не згодна, вчора справа була, да? Він каже, завезіть в лікарню. Його ніхто не везе. Він їде сам, в лікарню відшивають. Ми в суді доказуємо, що він був не згодний з результатом, хотів поїхати. Суддя каже, а я що я це можу бути? Я кажу, якби поліцейський, працювали камери, от і до, то, мабуть, би це побачив. А камера минута 30. Тобто дали йому руки драгер, він дихнув. Все, навіть результати не дочекав. Ну, блін, так а як? Про що ми можемо говорити? Як це КП називається? Звягель. Звягель? Звягель. Звягель. Стаціонарний пост. Хай надінуть камери, бо мені здається, чисто так, от цього, що я сьогодні не останній. Все, щасливо. Так, без камер обоє поліцейських, які на вулиці, тому що камери на морозі не працюють. Якось так, друзі, ну перша скарга полетіла.